Сьогодні у нас багатюща археологічна колекція, тут і дорогоцінні метали, і скіфське золото, і срібний орел наш, це наша якби родзинка, знаменитість наша, так? І це з Вознесенського скарбу. Дуже гарна підбірка документів всіх часів, тобто починаючи з 18 століття до вже сьогодення. Пишаємося новими сучасними експозиціями, історією Майдану, історією АТО, ООС. А перша експозиція обласного краєзнавчого музею була створена у 1921 році з власної етнографічної колекції вченого історика, фольклориста і письменника Якова Новицького, який став першим директором музею, розповідає завідувачка відділу історії краю Світлана Козиряцька. За її словами, колекція вченого до наших днів не збереглася, була втрачена під час Другої світової війни. Війна, окупація, 2 роки міста, тобто щось вивезено, розкрадено. Тобто ми не знаємо, але вся колекція загинула. Залишилося вже згодом, знайшли тільки 2 гармати 18 століття, які зараз розміщені в експозиції. Це все, що залишилося від довоєнної багатої колекції музею. Нову колекцію почали збирати у повоєнний період. У 1977 році її перевезли до будівлі колишньої Олександрівської земської управи, де розташовуються і зараз. Сьогодні тут понад 150 тисяч експонатів, серед яких 17 тисяч у постійних експозиціях. Загалом їх у музеї 25. Найдавніші артефакти з колекції палеонтології показала старша наукова співробітниця відділу природи Тамара Деркач. Після шторму у нас на березі Азовського моря знайшли бивні, 3 бивня слонів. Почали їх звідтіля забирати, але вони зламалися, тому що вони мокрі глині. І багато зубів. І вся експозиція у нас побудована на тих знахідках, як в першу чергу знайшли мешканці Запоріжжя, Запорізької області. Завдяки небайдужим людям у нас зібрана гарна колекція. Валерія Чорноморець працювала у Запорізькому краєзнавчому 40 років. Разом із колегами створювала у музеї експозицію відділу природи. Спочатку працювала в старому музеї, котрий був там, де зараз лікарня студентська. А потім переїхали сюди. Над чим особливо цікаво було вам працювати тут? Це діарами. Це діарами, бо з художниками праця дуже цікава. Складається невеликий план, що треба, для чого. Це складається разом з художником, бо він дає настанову, як, що і до чого. А потім виїжджаємо. Завідувачка відділу заселення Запорізького краю Ольга Чайка працює у краєзнавчому музеї 43 роки. Відкривали один зал, потім інший. І таким чином, починаючи з 91-го року, ми побудували всі наші експозиційні зали. Першими були зали археології, потім у 2002 році був зал козацтва, а тільки в 8-му році ми побудували зал заселення краю, до якого ще в 80-ті роки були написані тематико-експозиційні плани і навіть екскурсія по неіснуючій експозиції. Потім пройшло ще 5 років, і тільки в 13-му році ми завершили цю тему. З'являються нові методи роботи у нашому музеї. Да? Тобто ви бачите оновлені зали, можна побачити сучасні оновлені зали, але старими експонатами того чи іншого періоду. Ми вже дивуємо наших відвідувачів не тільки екскурсіями, ми робимо різні майстер-класи на різні свята, ми розробили цикл квестів, ми розробили, і у нас в музеї проводяться різні фестивалі, семінари, круглі столи, тобто намагаємося працювати для відвідувачів. За словами Вікторії Водоп'ян, у музеї планують реконструкцію залу Другої світової війни, облаштування кімнат для занять із дітьми та надання закладу імені його засновника Якова Новицького. Це, по суті, установа, де історія найближче до громади. І коли вже зайде сюди дитина, так, або представник будь-якого покоління, і доторкнеться до цих стін, подивиться на ці експонати, подивиться, як можна розміщувати ці предмети. Що історія – це не ролик в TikTok, а історія – це величезна праця наукового колективу, який це експонує.
Сьогодні у Запорізького обласного краєзнавчого музею ще один ювілей. 20 років тому вийшов друком перший випуск фахового історичного видання «Музейний вісник». Відтоді світ побачили 15 випусків із результатами наукових досліджень співробітників закладу. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.